Витрачаєш мало, отримуєш багато. Це я кажу про Рено Дастер, який сьогодні у нас на тесті. Рено Дастер привертає увагу автомобілістів не тільки ціною, але і своїм зовнішнім виглядом. Правильні пропорції, роздуті колісні арки, оригінальної форми решітка радіатора – усе це складові привабливого образу автомобіля. Внешність Дастера нетривіальна. Людей, сприймаючих його облік нейтрально, я практично не зустрічав. Он либо нравится, либо нет, но замечают его всегда. Дастеру властиві риси типового позашляховика, що вказує на його багатоцільове призначення. Огромный клиренс, минимальные свесы, пластиковые накладки на кузове – это внедорожные черты, что говорит само за себя, что Дастер может эксплуатироваться в очень жестких экстремальных условиях. Немаленьких розмірів автомобіль має кузов двохоб'ємної архітектури, що візуально ще збільшує його. Профиль Дастера как бы состоит из двух половинок. К передней водительской части приделана грузопассажирская, но сделано это изящно и гармонично. Не так, как, например, у несуразной Шкоды Рубстера. По ходу знайомства Дастер чим далі більше приваблює до себе. Тож, потрапляючи до салону, ти вже сповнений позитивних емоцій. Якщо внешне Дастер смотрится намного дороже, чем он есть, то інтер'єр, конечно же, бюджетний, тут не поспоришь. Но сравнивая с ценой, это оправдано. Оформлення інтер'єра відповідає класу автомобіля. Оздоблювальні матеріали видаються практичними. Наприклад, жорсткий пластик важко буде подряпати. Автомобіль створено на базі родини Логан, тож у салоні усе добре знайомо. К расположению органов управления, конечно, надо привыкать. Но тому, кто ездил на Лагане или Сандеро, здесь все будет привычно. Но мне кажется, что кнопку электростеклоподъемников лучше все-таки самостоятельно перенести на карту дверей, то есть в более привычное место. Здесь предусмотрена заглушка. Сидіння зручні, регулювання найбільш необхідні, але їх цілком вистачає для того, щоб комфортно влаштуватися за кермом. Рено Дастер позиціонується як п'ятимісний автомобіль, в якому завдяки довгій колісній базі простору достатньо як попереду, так і ззаду. Висока криша і простор. В Дастері можуть удобно розміститися цілих 5 пасажирів, і предела фантазії нет. Мені кажется, цей автомобіль можна використовувати ще як грузовичок. Простори багажне відділення має обсяг дещо більший за 500 літрів, а проста трансформація салону дозволить збільшити корисний об'єм більш ніж на кубометр. Дастер – автомобіль, стихія якого – городські і негородські джунглі, бордюри, розбиті дороги і ті міста, де ці дороги перетворюються просто в азімут. Він везде відчуває себе своєю стихією, крім скоростних автобанів. Технічне оснащення автомобіля відповідає його призначенню. Комплектується Рено Дастер 1,5-літровим турбодизелем або бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Цього разу ми пізнавали характер бензинового силового агрегату потужністю 102 кінські сили. Двигатель достаточно интересно работает, у него совершенно нет низов, но вот с 3 до 4 тысяч, не побоюсь этого слова, он показывает ураганную динамику. Якщо стрілка тахометру не буде падати нижче за відмітку в 3000 обертів, Дастер цілком здатний до активного пересування. Ну а тримати двигун в тонусі допоможе шестиступенева механічна коробка. Шестиступенчата коробка передач – це великий плюс для передвіження по трасі на високих скоростях. І в місті, благодаря їй, можна зекономити на бензині. Автомобіль не страждає на ненажерливість, отже 8 літрів на сотню пробігу буде для автовласника цілком прийнятним показчиком. До речі, передаточні числа усіх 6 ступенів коробки підібрано вельми вдало. Перша передача дуже коротка. На мій взгляд, її робота схожа на понижаючу передачу. Тому, мені здається, намного удобней буде на рівній дорозі або на спуску трогатися з другої передачі. Але тут треба бути акуратним, тому що можна самостійно угробити зцеплення. Довга рейка рульового механізму змушує активно крутити баранку під час паркування, а от під час руху нарікань на керованість немає. Автомобіль слухняно реагує на повороти керма, який обладнано гідропідсилювачем. Руль тяжеловат, но Дастер все-таки не для девочки-подростка, а благодаря этому усилию легко контролируешь автомобиль. Рено Дастер в звичайних умовах є передньопривідним автомобілем. Другу пару коліс може бути підключено за допомогою багатодискової муфти. Втім, це цілком поширена схема в наш час. Якщо для більшості сучасних кросоверів достатньо переднього монопривода, то для Дастера повний привод скоріше норма, ніж опція, якою владелець буде користуватися крайне рідко. Дастер – автомобіль для тих, хто буде часто покидати асфальт.
Водій має можливість обрати один з трьох режимів роботи трансмісії – автоматичний, коли муфтою керує електроніка, два віді, ведучі виключно передні колеса, та лок 4 віді – примусове блокування муфти. Іншими словами, повний арсенал для подолання будь-якого типу доріг. Геометрично Duster дуже хорошо приспособлен к покоренню бездорожних. 21 см клиренса. Лучшие в классе углы съезда и въезда. Один из лучших среди кроссоверов угол рампы. Лучшую внедорожную геометрию имеют лишь автомобили для асфальтовых дорог, малоприспособленные. Втім, позашляхові можливості ніяк не псують враження від Duster на міських дорогах. Ходова частина автомобіля має просту та надійну конструкцію, а це стійки Макферсон, причому по колу. Підвіска сумлінно працює, завдяки чому в автомобілі цілком комфортно пересуватися. Подвеска простая, как, впрочем, и все гениальное. Она не козлит, ее не пробьешь. Она отлично справляется с любыми неровностями, при этом сохраняя сцепление с дорогами. Не є таємницею, що Renault Duster набув популярності завдяки скандальній доступності. Ціна автомобіля в базовому виконанні трохи більша за 130 тисяч гривень. І де тут конкуренти?